Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! А надалі Євген Нищук. Шановне товариство, ми продовжуємо наші вічі. І перед тим, як ми його розпочинати, ми казали, що дуже важливим є те, щоб цю дату, яка для нас, на превеликий жаль, стала не великим святом, а навпаки, тією датою і тим вечором, коли ми як ніколи маємо стояти плече в плече, коли як ніколи ми маємо бути консолідованими і від того ще сильнішими, бо попереду нас чекають великі виклики. Ми маємо рішуче діяти і реагувати на все те, що відбувається. Я зараз прошу до слова Юрія Луценка. Стіка, шановні друзі, я сьогодні зночі ходив тут, спілкувався з людьми і чую, що зараз потрібно не стільки емоцій, скільки конкретного плану дій Євромайдані по всій країні. Я думаю, що фактом є те, що ми тут знаємо, за що стоїмо, і агітації не потребуємо, бо всі тут стоять за те, аби Україна була визнаною європейською державою. І всі ми розуміємо, що єдина проблема на шляху України до Європи має ім'я. І це ім'я, на жаль, президент України Янукович. Вчора на Вільнюському саміту, попри повну готовність європейських політиків підписати угоду, попри пропозицію європейських керівників виділити Україні щорічну 2-мільярдну дотацію, надання багатомільярдних кредитів, Янукович відмовився. Він відмовився не тому, що дбає про економіку, не тому, що думає про соціальну політику, а тільки тому, що знає, обрання його президентом неможливе без фальсифікацій, а Європа не визнає такого президента. І тільки тому він сьогодні не хоче підписувати угоду з Європейським Союзом. Друзі, що з цим робити? Друзі, що з цим робити? Декілька днів тому між нашими майданами виникло запитання, чи потрібні політики на цьому майдані? І нарешті всі згадали, що ще тиждень тому ніхто не вірив, що в Києві вийде 100 тисяч людей на вулиці. Вони вийшли, тому що працювали спільно студенти, громадські активісти і політики. І це дало результат. Друзі, не можна копати картоплю без лопати, не можна робити політику без політиків, але лопати міняють, якщо вони затуплюються. Тому сьогодні тут на Євромайдані виникло нове явище. І я той, хто з великим задоволенням вітаю студентів і громадських активістів, які стали новими польовими командирами нового Євромайдану. Ви – майбутнє Європейської України. Саме ви маєте ближчий час сформувати комітет Євромайдан, який має зібрати усіх командирів, усіх Євромайданів країни, які будуть далі розробляти план нашого євронаступу. Саме ви маєте спілкуватися з політиками, поправляти їх, тестувати їх, призначати їх до влади як менеджерів і в разі, якщо вони не будуть виконувати обіцяне, дресирувати їх як собаку Павлова, аби вони працювали на спільний європейський інтерес. Шановні друзі, який в нас далі план? Тиждень тому, двері України в Європу були зачинені. Але після величної маніфестації 24 листопада і всі ці тижні Євромайдані по всій країні, Янукович таки полетів не в Москву, а у Вільнюс.
і двері в Європу для нас знову відчинені. Так, ми не змогли добитися підписання угоди. Так, це нічия. Але це дає нам шанс. Сьогодні, я впевнений, ми маємо сказати Януковичу крайній термін, ультиматум. До 15 березня всі закони, всі рішення мають бути прийняті і угода про євроасоціацію має бути підписана. Друге, уже сьогодні ми маємо вимагати відставки уряду Азарова і розпуску Верховної Ради України. Третє, ми маємо просити опозиційні фракції парламента заблокувати цей парламент, аби примусити Януковича піти на дострокові вибори. Четверте. Всі тут, хто стоїть сьогодні в Києві і по всіх Євромайданах, мають завтрашнього дня працювати над студентським страйком. В Києві живе півмільйона студентів. Всі півмільйона студентів мають виходити на загальноукраїнський страйк з вимогою зміни уряду, зміни парламенту. Ми маємо закликати підприємців Києва і всієї України. Приєднуйтесь до єврострайку. Міняйте владу, яка заважає нам іти у Європу. Я впевнений, що все це можливе, якщо політики дадуть нам знак, що вони готові йти до кінця. Цей знак дуже простий. Ми маємо почути про наявність спільного узгодженого рішення про президента, прем'єра і спікера. Нового президента, нового прем'єра і нового спікера. І ця єдність дозволить нам звалити нинішній Донецький терикон. Я впевнений, що цей шлях дозволить молоді реалізувати свою європейську мрію, підприємцям отримати свободу, а всій Україні вернутися свого європейського дому. Друзі, якщо є план, якщо є віра, якщо є лідери, нас ніщо не зупинить. Ніколи в житті ніякий спецназ не може спинити мільйонного прагнення об'єднаних, віруючих в одну ідею, очолених одними лідерами людей. Вперед до перемоги! Слава Україні! Дякуємо! Дякуємо, Юрію Луценко! Шановна громадо, ми бачимо той настрій, який панує тут на Євромайдані. Це бачать зараз і на телеекранах люди. Дуже важливим, що справді те нове явище, яке про щойно говорили, воно стало можливим. Слава Богу, тут справді плече стоять люди різного віку, різних верств населення, різного покоління. Тут стоять і студенти, і громадські діячі. І ми знаємо про те, що сьогодні звільнюся. Нещодайно повернулися і лідери опозиції, які були там. Можливо, вони спілкувалися, вони мають план дій. І ми маємо їх почути. І я запрошую на цю сцену Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока і Віталія Кличка. Просимо до слова Арсенія Яценюка. Слава Україні! Ми щойно повернулись з Вільнюса.